Что за проблема? Come on, play! Ну, по-перше, хочу сказати, що в Лізі Чемпіонів всі суперники дуже серйозні. Якщо це не чемпіони своїх країн, то команди, які принаймні зайняли перше місце, друге чи третє, четверте місце. До речі, що стосовно завтрашньої нашої гри, то нам тренерський штаб розклав, як грає команда, показав сильні сторони, показав слабкі сторони, зробив увагу на деяких моментах, які треба покращити в нашій грі. Ну і ми готуємося за планом, так як завжди, в принципі, готуємося до гри. Чи дивилися ви останній матч Наполі проти Палермо, і взагалі команда протягом кількох сезонів, особливо зараз з приходом цього тренера, демонструє просто агресивний такий футбол, атакувальний футбол, дуже серйозний? Так, ми знайомі з грою нашого суперника і розуміємо, в якому ключі і плані завтра буде проходити гра наша. Команда буде намагатися теж атакувати, грати в рівну гру, чи все-таки якісь свої сюрпризи готуєте? Команда буде намагатися перемагати. За счет чего, Александр Рязанов, может одолеть это Наполе? Як я вам можу зараз відповісти на це питання? За счет чего? Ну, я имею в виду, там, опять же, вот то, что говорил коллега, быть может агрессивно сыграть, от обороны сыграть, команд или вместе. Не знаю. Очікуйте на аншлаг завтра, це буде, напевно, чи перший домашній поєдинок. В чемпіонаті України не дуже сильно глядач ходив, ну, в силу специфіки нашого чемпіонату, а завтра, напевно, все-таки глядачів буде набагато на порядок вище. Ми сподіваємося на те, що стадіон буде переповнений і нам вкрай необхідна підтримка наших вболівальників в такій грі, в Лізі Чемпіонів. Я впевнений в тому, що на стадіоні буде за нас 12 мільйонів. Дякую. Дуже дякую.